Ми возвеличуємо Тебе, Господь наш і Бог. Дякуємо Тобі, Господи, за цей вечір. Дякуємо Тобі за Твою любов, за ласку, Господь, що Ти продовжуєш життя, що ми, Господи, можемо побачити знову лиця один одного і прославити Тебе, Господь. Ти достойний слави. Ми навіть часто в житті не можемо, Господи, того збагнути, якої Ти слави достойний. І Тебе весь світ славить, Господь, ми Тебе величаємо. Будь, Господь, з нами в цей вечір, і хай Твоє ім'я буде возвеличене через всю, Господи, через все служіння наше. Тобі хай буде вся слава і честь повіки. Амінь. Амінь. Будемо співати пісню «Отець і Син і Дух Святой». Слава Богу, улюблені брати і сестри, будь ласка, займайте ваші місця. Ми вітаємо щиро всіх, хто прийшов в дім молитви цей вечірній час недільного дня. Всіх, хто приєднався до нас, можливо, в мережі інтернет, по телефону, хто слухає, будьте благословенні, ми раді бути разом в спільності. І сьогодні ми продовжуємо говорити на тему про будівництво. Будівництво якраз не фізичне, але духовне.
Продовжується будівництво Церкви Христової, і Бог працює, щоб ці камінчики, живе це каміння, могло складуватися в дім духовний для Божої слави. Тому ми запрошуємо зараз брат Валік Хлистик поділиться словом і закличе нас до спільної молитви. А ми налаштуємося на молитовний лад. Нехай Господь нас всіх рясно поблагословить. Просимо. Вітаю вас, мої дорогі брати і сестри. Я буду говорити про... Як ми ростемо духовно? Я думаю, це те саме, правда? Дім духовний, тіло Христове – це те саме. Так. Я взяв собі відрізок тексту «Ефесян», 4 розділ. Будемо багато читати, але ви мене знаєте, я говорю швидко. Часу у нас багато, тому да, ми справимося, я думаю. «Ефесянам», 4 розділ, 11 по 13 вірш. «І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти». Бог для церкви дав духовних лідерів по одній причині. Якій причині? 12 вірш написано, щоб вони приготували святих для збудування тіла Христового. Щоб вони будували церкву, щоб вони сприяли духовному розвитку братів і сестер. Так чи ні? І причина, по якій необхідний ріст, яка? Очевидна причина. Ми всі народжуємося згори. Ми хто? Написано, ми діти. Ми малолітки, написано далі тут в цьому тексті. Ми дітки, ми бебечки. І нам треба нам дивитися, нас доглядати, щоб ми росли. Та як кожен батько, чи мама радіє, коли дитина росте, так само і Бог, я думаю, дивиться на нас. І він радіє, коли його діти ростуть духовно. Чи не так? І для чого потрібний зріст? От подумайте собі, да, ну я бебечка, я дитина маленька, про мене турбується. Ну і що? Ну, мені добре, так? Але ми знаємо з вами, що відбувається духовна війна навколо нас. І хочемо цього чи не хочемо, вона відбувається. І коли ми, маленький бебечок на війну не беруть. І ми... Коли оця війна нас застане, прийде, торкнеться особисто нас, у нас не буде чим воювати. Ми будемо слабенькі, ми не будемо зрілі. І тоді буде біда. Взагалі є три категорії християн, які думають, що вже виросли, які ніколи не виростуть, і які постійно ростуть. І може в нас, серед нас такі є, я не буду говорити до тих, хто думає, що вже виріс. Да, ну, що я вас можу навчити? Я молодий, багато чого не знаю. Ви вже зрілі, все, там, ви думаєте, що все знаєте. Можете відпочити, посидіти, я до вас говорити не буду. Я не буду говорити до тих, хто думає, що він от спасений, все, я буду по ту сторону воріт раю, і все вже добре, вже мені там буде добре. Я до таких теж не буду говорити, бо немає змісту, я думаю, таких говорити. Я буду говорити до тих, хто справді спасений по благодаті Ісуса Христа. Хто знає, що Ісус є його спаситель? Хто знає, що він іде в рай? Хто знає, що він далеко від того, який він має бути, і хто має щире бажання в серці рости, розвиватися, щоб бути таким, яким Бог хоче його бачити. І на основі Ефесян, я хочу з вами пороздумувати сьогодні, подивитися, чи ростемо ми чи ні. Да, ми хочемо, ми маємо бажання, але чи ми ростемо чи ні. Я виділив собі таких три ознаки зростаючого християнина. Три основних, там підпункти будуть, але три основних ознаки. Перша ознака – це зростаючий християнин, він непохитний, він твердий. Буде три підпункти. Він твердий в своєму вченні. 14-й вірш. Може, прочитаємо? Давайте прочитаємо з 14 по 32-й і все. І потім будемо дивитися. Я буду йти по своєму конспекту і будемо дивитися, щоб ми знали, про що йде мова. 4-й розділ з 14 по 32-й вірш. Будемо читати. «Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською обманою та за лукавством до хитрого блуду, що були ми правдомовні в любові і в усьому зростали у нього, а він – голова Христос. А з нього все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неоцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити усяку нечисть із зажерливістю.
Але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в зваблих пожадливостях, та відновлятися духом нашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде. А краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке потратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Спіли прочитати? Спіли, добре. 14-й вірш, вітаємося на 14-й вірш. Зростаючий християнин, він твердий у своєму вченні. Там написано, що більш не були ми малолітками, що хитаються, захоплюються від усякого вітру науки. Прийшло якесь нове вчення, хтось щось сказав, я вже туди вірю, я вже не за Христом іду, а вже трошки збоку. Оце такі, що хитаються і захоплюються вітрами різних наук. Зростаючий християнин, по ньому видно, він твердий, він знає, що він вірить, він знає, чого він вірить, і він знає, куди він йде. Другий підпункт – це він твердий і постійний в цьому розвитку, 15-й вірш. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в Господа, а він – голова Христос. В усьому зростали. Це постійна дія, це зріст. Нема такої росту-росту, перестав, далі росту. Він постійний в цьому розвитку. Він постійно адаптує своє життя до Біблії, тому що хто слухняний Слову Божому, той стане який? Подібний на Ісуса Христа. Як я говорив, що діти хочуть бути подібні до батьків своїх, так само і ми, християни, мають бути, хотіти бути подібними до Ісуса Христа. Третє, він твердий в своїй відданості. 16-й вірш. А з нього все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Цей християнин, він хоче знайти своє місце в тілі Христовому. От там в англійському трошки краще написано. To the proper working of each individual part. Коли він знаходить своє місце, proper working, він виконує все, що на нього покладено. Він виконує все так, як він має виконувати. Якщо ми бебечки, якщо ми малолітки, духовно, то ми не зможемо цього робити, чи не так? Нам ніхто не довірить, по-перше, частину в Божому тілі. Ну, в принципі, ми в Божому тілі, так? Але ми не виконуємо те, що ми маємо. І вже проблема. Вже тіло ціле страдає через нас. Друга ознака. В нього видно чітке відділення від того, як він жив раніше. З 17 по 24 вірш. Не буду читати, згадайте собі. Павло ставить чітко різницю, як живе спасений чоловік, як живе неспасений чоловік. Коли людина визнає Ісуса як особистого Спасителя, вона отримує нове життя буквально. І та людина, християнин, який росте, він буквально не може робити те, що він робив, жити так, як він жив, ходити туди, куди він ходив, говорити так, як він говорив. Ну все. І неспасена людина, вона, по суті, вона не знає, для чого вона живе. Спитайте невіруючу людину, для чого ти живеш? Я не знаю, живу собі та й живу. Вона не знає, і в неї нема потреби. Вона не знає, куди йде. Вона не знає Бога, живе в темряві, і в неї нема потреби мінятися. Навіщо? А от християнин, який отримав спасіння від Ісуса Христа, Бог включив світло в його душі, він вже бачить, що отак не годиться, він вже має жити по-іншому. В нього є нове бажання ходити Божими дорогами. Бо він живе вже не для себе. Так, да, всі от спитайте для невіруючого, для кого ти живеш? Ну, для себе живу. Для кого я можу? Ну, сім'я тут таке. Але більш все-таки більш така егоїстична точка зору з таких людей. Я себе пам'ятаю добре, коли я не прийняв Ісуса Христа. Я для мене, щоб мені добре було. А остальні як вже буде. Але тут зростаючий християнин вже має дивитися на інших, вже має ставити потреби інших в точку свою зору. Не тільки своє задовольняти, але й інших. А Біблія закликає нас відкинути старого чоловіка. Я буквально вчора читав, і трошки смішно стало. Молодь, ви знаєте, що таке відкинути старого чоловіка?
Хто такий старий чоловік? Знаєте чи ні? 22-й вірш, включіть, будь ласка, 22-й вірш. Old self. Американському краще написано. Я думаю, зараз найдуть якогось старого чоловіка, відкинуть його, і все буде добре. Старий чоловік – це той, який я був до того, як прийняв Ісуса Христа. Який зутліває в звабливих пожадливостях. Deceitful desires, оці звабливі пожадливості написано. І цікаво, що зутліває в американському being corrupted or being destroyed написано в теперішньому часі. Чому? Дивіться, якщо я старий чоловік, я зутліваю, то який я буду завтра? Ще більше, ще гірший буду. Так само от написано, що відкиньте того чоловіка, він кожен день стає ще гірший і гірший. Ніхто не хоче бути гіршим, всі хочуть бути кращими. І звідси стає зрозуміло, що люди, які живуть без Бога, стають гірші кожен день. Ми вже не такі, слава Богу, нас Бог спас, ми вже маємо світло, ми знаємо, куди йти. І слухатися Слово Боже, і все буде в нас добре. Іншими словами, зростаючий християнин виглядає інакше, поводиться інакше, живе інакше і навіть думає інакше, ніж він робив раніше. От така зразу різниця. Його видно за милю, а то й далі. Не знаю, як, ну тут не так, напевно. В Україні віруючого видно за кілометр. Видно, що то віруюча людина йде. Він якийсь не такий, не то, що він вдягається не так. Він рубашиться в галстику, ні. На лиці його щось написано. Мій брат розказував історію, стояв в черзі десь, не пам'ятаю де, чи на автостанції стоїть, і біля нього якийсь чоловік, ну такий, видно, що трошки випивши, і постійно матюкається. Ну, з друзями говорить, постійно матюкається. І матюкнеться, до нього повертається і вибачте, будь ласка, вибачте. А він каже, чого ти мені вибачається? Каже, я бачу, що ти якийсь не такий. Вроді, каже, гляну, однаково діти, може, чистіший трошки, але ось нема на лобі написано, що я християнин, що я віруючий. Люди бачать. Третя ознака зростаючого християнина, він має стандарти, подібні до Ісуса Христа. Це буде з 25-го до кінця. Бог говорить тут про повсякденне життя християнина. Як потрібно поводитися, як потрібно ставитися до братів і сестер. Тобто, іншим словом, що треба турбуватися про інших вже. Вже тут про себе не написано, про себе не турбується, про інших турбується. Перший підпункт цього, перший стандарт – це він поводиться подібно Христу. 28-й вірш. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Замість того, щоб піти вкрасти для себе, щоб мені було добре, вже стоїть виклик перед християнином. Вже йди на роботу, зароби для себе і іншому поможи. Вже потреби інших його стоять. Вже він має думати про інших. Друге, він реагує на інших подібно Ісусу Христу. Це 26-й, 27-й вірш і 31-й, 32-й. Гнівається та не грішить. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Коли ми саме більше з вами грішимо? Коли я спокійний, мене все добре? Я думаю, ні. Коли я гніваюсь, мене ця проблема зараз. Я працюю, я молюся кожен день, бо я тракіст, і я постійно на дорозі, я бачу ці машини переді мною. Вона мене так дратує чогось, я так гніваюсь. Я стараюся, я молюся, Боже, думаю, ну тільки кажу на нього таке негарне слово, і потім думаю, ну нащо? Він ж не чує все одно. Якби і чув, то негарно. Я над цим борюся і допомагає. Чесно скажу, допомагає. Вже не кожен раз я так роблю. Через раз. Може і рідше. Але оце моє ставлення до інших. Оце ознака моя, як зростаючого християнина, от як я росту. Нам треба контролювати свій гнів. Гнівайтесь та не грішить, як Ісус Христос. Нам треба бути подібним до Ісуса Христа. Він не гнівався. Якщо він гнівався, він не зрішив. Один раз я пам'ятаю, що він гнівався, коли він прийшов в храм і там базар устроїли. Але він не зрішив тоді. І 31-й, 32-й вірш. І не засмуть усяке потратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Тут про язик більшість написано. Що... Ні, язик буде далі, вибачте. Трошки не туди подивився. Коли нас зацепили, от тоді нас, може не гнів, але якась така образа зразу стає в серці, як Ісус Христос нас прощав. Він не питав, чи ти шкодуєш про те, що зробив. Він взяв і простив, нам так само треба. І третє, він ставиться до інших подібно Ісусу Христу.
25-й вірш. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Отут ставлення наше до братів і сестер, до своїх ближніх. Треба говорити правду постійно. Не тільки тоді, коли вона приємна. Хоча сказати братові, що ти згрішив, щоб він на тебе не обідився. Це правда. Болюча правда, але так треба робити. І ми повинні говорити правду, бо коли ми обманюємо, він частинка тіла Христового. Ми його обманюємо, ми обманюємо тіло Христове. І я частинка тіла Христового, получається, я обманюю сам себе. Навіть немає змісту в цьому, правда? Я говорю йому, але виходить, що я сам себе обманюю. І 29-й вірш, отут про язик. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Ми повинні слідкувати за нашим язиком, щоб наші слова на збудування були. Хто може сміло сказати, що я говорю тільки от на збудування своїх братів і сестер? Хто може сказати, що він ніколи якусь сплітню не пустив, коли ми сидимо за чаєм чи в бані? Треба ж про щось говорити. І не завжди це про... Ми не завжди порозсуждаємо про Слово Боже. Ми говоримо наліво-направо. І я знаю, що я дуже часто говорю не те, що треба. І слово гниле, можна сказати. Пастор мене після зібрання вставляє. Якова, перший розділ, третій розділ, з 1 по 12 вірш, дуже гарно написано. Що таке язик, що він робить? Читайте, будь ласка, вдома, якщо вам цікаво. Християнин, зростаючий християнин, має хоча б пробувати контролювати свій язик. Я знаю, коли гарна компанія, дуже весело говорити. Язик підвішений тоді гарно, але так не треба, так не годиться. Для зростаючого християнина. І коли згадайте собі, коли ви були малі, мама і тато скільки раз казали, коли ти вже виростеш нарешті? Молодь, вам коли казали? Вам ще говорять по цю пору. Батьки просто хочуть, щоб ви поводилися трошки доросліше, ніж ви є насправді. Ну, може, деякий, що як застряг 15 років, так він і там і сидить. І мені цікаво, якщо батьки нас питають своїх дітей, мені цікаво, чи Бог, і дивиться на нас, на своїх дітей, нашу церкву, думає, коли ти вже виростеш? Скільки ти часу вже зі мною, скільки ти часу спасенна, і коли ти вже виростеш? Вже пора. Кожен тут присутній повинен постійно рухатися в сторону Ісуса Христа, змінюватися в характер Ісуса Христа. Кожен, от задайте собі питання, я росту? І оці ознаки, я знаю, що є більше, але оці три, що ми виділили по цьому відрізку тексту, чи я твердий в своєму вченні, чи я постійний в своєму розвитку, чи я твердий в своїй відданості, чим видно мені оце відділення від того, який я був раніше, і чи є в мені стандарти Ісуса Христа. Чи я поводжуся так, як він? Чи я реагую на інших так, як він? Чи я ставлюся до інших так, як він? Чи я росту? Може, я взагалі маленький бебечка ще. Як пухаюся, так і сижу там в роддомі, в тому духовному, в дитячому відділенні. Треба вже йти на війну, вже пора, а ми ще в роддомі там. Так не має бути. І подумайте собі, реально, як я говорив про ту духовну війну. Ми попадемо, війна прийде до нас. Якщо ми не підемо, вона до нас прийде. Але ми маленькі і беззахисні, і нічого не можемо. Тому давайте будемо молитися, щоб такого в нас не було. Щоб Бог дивився нашу церкву і казав, от доросла, зростаюча, зріла церква. Амінь? Амінь. Будемо молитися. Господи, ми дякуємо тобі і славимо тебе за те, що ти Бог наш і добрий Бог, добрий наш пастир, спаситель, той, який за нас заплатив своє життя для того, щоб вибрати собі, викупити собі народ святий, чистий, зростаючий. Той, хто буде уподоблятися своєму образу, буде служити тобі, буде подібний на тебе, Господи. Ти хочеш дійсно нас бачити подібними до тебе, Господи. Ти хочеш, щоб ми, Господь, були представниками Твого царства на цій землі, були тим царственним священством. Ми дякуємо тобі за слово, яке нам нагадує. І просимо тебе, Господь, благослови церкву нашу, благослови кожного, хто тут знаходиться, кожного слухача, кожну душу, Господи, щоб це бажання зародилося в тих, де ще його нема, де нема бажання цього великого уподоблятися тобі, Господи, а є тільки бажання
догоджувати своїм пожадливостям, своїм бажанням, Господи, Ти дай це кожному з нас, дай нам сильно полюбити Тебе, Господи, і нехай Ти будеш для нас все у всьому, і допоможи нам дійсно слухати і виконувати Твоє Слово, Господи, в нашому житті, щоб ми дійсно були тими воїнами, які йдемо, щоб перемагати, щоб звіщати Твоє царство і визволяти тих, Господь, кого ми повинні визволяти Твоєю силою. Благослови, Господи, нас благослови це служіння. На дальший час Тобі ми подяку складаємо. Славу і честь, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі, речі, за любов вас, Господи, за охорону життя Божої наші зараз. Мому ще друге бути, кому молити, бачити обличчя, вимовно, Господь, разом поклонятися Тобі рано, славу, Тобі, дякуємо, Святий, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас вибрав з цього світу, хай слава, Господи, став нашу навіть задоволю, Господь, що Ти створив церкву, Господь, і нас повів Ти церкву, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що для того, Господь, що ми зростали, Ти все зробив, Господи, Ти послав дари, Господь, незлічені дари в церкві Твої, Господи, служителі, які допомагають Тобі, Господь, для збудування тіла Твого, Господи, Ти дав все, Господи, тому ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти турбуєшся про душі наші, Господь, що ми кожен день зростали віру зростати, Господь, що ми повідомились Тобі, Господь, щоб ми були подібні до Тебе, Господи, щоб наше життя було свідоцтвом слави Твоєї, Господи, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Божу мову, яка служить тим Твоєму Святому, Господи, ми дякуємо Тобі за неї, що вона співає хвалу Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі, Господь, за те добре, що, Господь, чим Ти їх наділив, Господь, що вони відрізняються від цього світу, Господь, тому що вони знають Тебе, Господи, ми дякуємо Тобі, Господи. Але молитва наша, Господь, за тих дітей, які Тебе, Господи, не знають, чи відійшли, чи залишили такі дім, Господи. Ти знаєш, Господь, наші труднощі, переживання за них, Господи. Ти знаєш, Господь, сльози батьків, Боже наших. Просимо, Господи, Ти відшукай їх до їхніх дорог, Господь, не мов трудних синів, Господь, не свинячого корита, Господи. Дай, щоб вони зрозуміли, Господь, що це їжа не для них, а для сильних, Господь. Щоб для них належить хліб, який є повниця достатньо, Господи. Приведи їх, Господь, до пізнання правди, Господь. Учись їхній розум, Господь, це можливо ще не за командою, якою залежності, Господи. Щоб ми могли зрозуміти, де вони є, що вони роблять, Господи. Коли вони будуть мати світлий розум, Господь, що вони схамінулися, як прийшли до тебе. Благослови, Господь. Ти знаєш, Господь, і батьки, які переживають за них, ти благословив. Мож віру, Господи, і надію на тебе, що наші молитви не є даремні, Господь, що ти свого часу досиш пізно. А нас благослови, Господь, бути місіонерами у своїх домах, Господь, своїй церкві, скрізь, де ми знаходимося на роботах, навчання, Господь, щоб нас було видно, що ми є від Твої, Господь. Щоб люди бачили в нас любов Твої, Господь. І тоді, щоб бачили, що ми є діти Твої, Господь. Ми можемо багато говорити про духовні зрісти і залишатися карниками, Господь. Збав нас від цього, Господь. Дай нам розуміння того, Господь, що Ти дивишся на нас, як Ти хочеш, Господь. Щоб ми тут, нарешті, ми виростемо, Господи, ми подібні до Нього, Господь. За слово, яке ми чули, і щиро дякуємо, Господь. Дай, щоб ми могли в своєму житті практикувати, виконувати слово Твоє, стремитися, бути подібні до Тебе, щоб життя наше було славою Тобі, достойному Богу, що сьогодні Святому Духу. Амінь. Мій Бог святий, славлю Тебе, поклоняюсь Тобі за те, що Ти нас любиш так сильно, за те, що Ти такий милосердний до нас, і що благодать Твоя обновляється над нами кожен день. Ми не слуговуємо цього, бо ми такі грішні, ми так часто падаємо, але Ти нас так сильно любиш. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо за Слово Твоє, яке навчає нас. Дякую, що Ти нас терпиш. Ми погані учні. Дуже часто ми дуже погані учні, Господи, але Ти терпиш нас і Ти продовжуєш навчати. Говори до нас, відкрий наші серця для слухання Твого Слова, відкрий, розширюй можливості нашого розуму, щоб ми більше з кожним днем Тебе розуміли і змінювались в Твій образ, щоб ми працювали над собою з Твоєю допомогою. Дай нам нестримне бажання рости духовно. Дай нам сили, дай нам мужності і благослови нас в цьому. Це служіння благослови, яке перед нами. Тому ми живі від щирого серця Тебе прославити, бути достойні слави. Наш Бог, наш Господь. Амінь. Амінь. Thank you.
наповняєш душу вічною любов'ю і замила мене, бо я тебе палю. Святий, прекрасний наш Бог всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Прохладой нежной обнимая, тот вечер как-то сблизил нас. Друг другу в сердце изливая, мы понимали, что сейчас нам будет трудно, неудобно касаться щекотливых тем, и вряд ли будем мы свободно вскрывать глубины всех проблем. Мы редко виделись и знали немного друг о друге вскользь, и потому чуть-чуть скрывали, что пережить нам довелось. Я знала, но спросить стеснялась о том, как сын ее упал. И как она с бедой справлялась, ведь сын любимый погибал. Он разучился улыбаться, к наркотику попавший в плен, стал тенью тощей из красавца, уже не пряча рваных вен. Я представляла, как ей больно, как сердце матери скорбит. И вдруг она сама невольно мне очень тихо говорит: «Ты знаешь, я подозревала, что мой сынок в грязи погряз. Сначала я его ругала, но потом пришел тот час, когда я поняла, что поздно. Он не услышит моих слов. Наташа, как же это сложно! Распята вся моя любовь». Он пропадал на 2 недели. Я не спала совсем, ждала. Молилась, пусть войдет он в двери. Мне без него жизнь не мила. Ну а когда он возвращался, творил такое, что опять молилась, лучше б он скитался, чем так семью свою терзать. Казалось, что уже все слезы, как будто на похоронах, уже закончились. Но все же я на молитвенных руках несла его. И знаешь, вскоре я перестала все скрывать.
Если я своей нелегкой доли, я вдруг осмелилась сказать. Я исповедаться спешила. Копалась в прошлом, нет причин. Я даже как-то не грешила, чтобы за то страдал мой сын. Я вспомнила, кого прощала. Звонила всем, кого сама я осуждала, обижала, с кем примириться не могла. Шептала в трубку: «Помогите! Простите, милые, прошу, вы отпустите! Не держите! Долиной смерти прохожу. От Бога так нужны ответы. Снимите груз с моих плечей». Мне у виска, как пистолеты, стоят слова моих речей. Кого-то умоляла трижды. Бросали трубку. И тогда я к ним летела лично, лишь бы нам примириться навсегда. Сестричка, знаешь, все сместилось. Внутри все поднималось ввысь. Я в горе этом торопилась сменить приоритеты, жизнь. Я ночью часто выбегала и шла по улицам одна, по тем дорогам, где недавно я сына за руку вела, где ездил он на самокате, и где лечил кота как врач, где как-то вместе на закате мы всей семьей играли в мяч. Я шла, но душа терзалась. О, если б знала я тогда, что будет так, не поднималась с колен, наверное, б никогда. Я шла, молилась и стонала. Боль опьяняла, как вино. И я кричала, нет, рычала. За что ты топишь так? За что? Господь, я с детства за тобою решила праведно идти. Да, было трудно мне порою детей своих к тебе вести. Но я старалась. Боже, Боже, ну что я делала не так? Была строга. Куда уж строже? В какую щель пробрался враг? С пеленок веру прививала. Читала, пела. Все зазря. Я даже не подозревала, что так затянется петля. В чем виновата я, что сына ты опустил в такое дно? Чем я тебе не угодила? За что ты топишь так? За что? Я в небо звездное бросала вопросы горькие свои. Уже замерзла, но шагала, мотая быстрые круги. И вдруг обмякла, отревела, остановилась. На бетон прям там, на улице, присела и поняла, что рядом он. Не перепутать это чувство. Внутри услышала: «Люблю». Люблю тебя, и знаешь, грустно, что для тебя его топлю. Топлю, чтоб ты, нырнув за сыном, сама увидела, где ты, чтоб в омуте невыносимом оторвалась от суеты. Хочу, чтоб вынырнула резче из глубины беспечных дней, чтобы ко мне бежало легче, чтоб было сердцем горячей. Я для тебя вошел в привычку. На первом месте дом и быт, а в церковь, как на перекличку, бежала ты, но я забыт. Слова заучены, банальны, реальным быть я перестал. Молитвы стали номинальны, но мне не нужен ритуал. О, мои дети, лишь со мною ваш дух не поддается мгле, и потому своей рукою я направляю вас к себе. Да, я хотел бы, чтоб без горя вы приближались все ко мне, пусть и с вопросами, и споря, но что вас держит вдалеке? Вы на Израиль так похожи. Когда вам плохо, тяжело, кричите в небо дни и ночи. Приду, спасу, но все равно проходит время, и в комфорте вы тяжесть прежних дней забыв, уже опять на эшафоте, опять не слышите призыв. Вновь утопаете во мраке, забыв, что радость лишь во мне. Вновь подвергаетесь атаке и истязаниям извне.
а враг не спит і роїть ями, порабощає свій улов. Я допускаю ці драми, щоб вас вернути під свій покров. Я сразу как-то отрезвилась, а серце вдруг окутал мир. Я там же в трепете склонилась, дух поднимая из руин. С тех пор, ты веришь, нет тревоги. Легко прощаю и люблю. Нет тех сомнений, суматохи. Я с Богом чаще говорю. Ты знаешь, я молюсь иначе. Могу часами просто петь. И нет теперь важней задачи гореть для Бога, а не тлеть. Я распрощалась с тяжким грузом. Я все доверила Христу. И за всю жизнь мою с Иисусом впервые так за Ним бегу. Теперь все думаю. А если б не прижимала б так беда? Мы с мужем так и тлели вместе. И не познали б никогда, какое счастье скрыться в Боге и в Нем спасаться от невзгод. А сын мой, сын решил в итоге, что нужен в жизни поворот. И вот в реп-центре 3 недели я знаю, Бог его ведет и не закроет свои двери. Он не погубит, он спасет. Я, слушая ее, ревела. И после разговора с ней я по-другому посмотрела на жизнь и на своих детей. Теперь молюсь, чтобы Бог дал милость иметь такую близость с Ним, чтобы тонуть не приходилось ни мне, ни ближним, ни родным. Чтоб Бог, срывая наши маски, для нас умножил благодать. Чтоб нам не ждать подобной встряски, а до нее к нему бежать. Аминь. В его руках.
Хто, як не Ісус, саме більше нас чує. Ми, вставши, проспіваємо пісню. Ісус, ти найкращий друг в час, коли тяжко. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче.
Молитва у храма. Я хочу догореть, истощить, истратить себя, не оставить надежд на пустые свои приношения, обнажить нищий дух, как деревья в конце ноября, раздеваясь пред силой ветров, застывают в смиренье. Не стереть в порошок дух амбиций моих роковых, а взорвать до конца, не оставив и микромолекул. Факты жесткой реальности бьют мою гордость под дых, и от жалких попыток любить остается лишь пепел. Без него не могу ни единой крупицы добра подарить, сотворить, возродить. Из своих побуждений все пустые попытки на святость. Он вправе карать. Даже лучшие жертвы за грех подлежат осужденью. И стою перед ним без овна, без огня, без свечи, без платка и босая. И пусть меня гонят из храма, я ничем не смогу ни задобрить его, ни почтить, пока бродят во мне помышления и чувства Адама. И, быть может, когда он увидит разбитость мою, то из милости выйдет во двор, чтоб принять покаянье. На поникшие плечи накинет одежду свою и введет меня в храм. И наполнит мой дух ликованием. Аминь. Молитва – це завжди, коли ми можемо закрити за собою двері і стати на коліна, поплакати. А Господь обов'язково почує. Я не знаю, Ірвін, будь ласка, просимо тебе. И дорогим прощающим все злое, ты один, к тебе я обращаюсь, услышь меня и обрати лицо свое, свое. Я так грущу, тоскую по тебе, где найти, о, как найти тебя, Отец мой милосердный. Сред моря бен горит огонь, горит во тьме маяк мой верный. Сколько раз слезу мне утирал ты, когда мне не хотелось жить, и гасла жизнь моя. Вставал и вновь искал тебя я, как слеп я был, не замечал, что рядом ты со мною был.
сразу ты не покидал меня. Господь, как я хочу в Тебе навеки раствориться, жизнь моя. Я вновь и вновь дышу Тобой, моя душа к Тебе стремится. Боже мой, молитве преклоняю. Слава Богу, брати і сестри. Я не знаю, як ви, але я ще під враженням ось того вірша, який розповідала Наташа. Дивно, дійсно, і здається, чому так? Чому ми проходимо через такі обставини? Це сповідь цієї матері, через серце якої прийшов меч. І якщо ви були уважними, там в кінці ця матір підводить підсумок і каже: для чого так було? Для чого було все це пройти? Але Господь каже: я хотів, щоб ти до мене наблизилась. Я думаю, що моменти в житті нашому, через які ми проходимо, вони не є випадковими. Господь промовляє до нас і хоче щось нас навчити, щось нам показати. І ми повинні бути вдячними дійсно Господу за уроки життєві. І рухаючись до цілі, зберігати йому вірність. А Господь нам в цьому допоможе. Давайте ми перед проповіддю, вставши разом, заспіваємо пісні «Скрой мене», і потім будемо слухати проповідь Слова Божого. Давайте ми встанемо. Thank you.
на місця, будь ласка. Я вітаю вас, брати і сестри. Якщо бути чесним, от я так, я чув по голосах, що багато співали, але я думаю, хто задумувався над словами дійсно цієї пісні, що «Пусть бушує шторм». Я, чесно кажучи, я так перший куплет проспівав, на другому я трошки притих. Бо я розумію, що якби я співаю, да, і Бог це чує, що мою молитву, мої слова. Це я зробок як молитва. Ніби я хочу, щоб шторм прийшов. І ну, це так. Я, в принципі, сьогодні буду говорити частково на цю тему. Тема духовного будівництва. І я так за собою теж помічаю, що рідко, на жаль, в якісь моменти частіше думаю, в якісь моменти рідше думаю дійсно взагалі про духовний стан свій, про своє духовне будівництво, про духовний дім, який я будую також. Десь більше бере все-таки, переважує, ото я казав Данік, старий чоловік, який звик жити за своїми якимись пожадливостями, бажаннями. І хоч десь, можливо, голосно я кричу, говорю, молюся, там співаю, да, що от моє життя на небесах. Ми всі йдемо в вічність, і вічність – це є вічність. Ми розуміємо, що духовність – це є вічним, а матеріальне є тимчасовим. Але так часом до цього матеріального вчіпишся і забуваєш про те вічне, і забуваєш про все-таки дійсно ту ціль, куди ти йдеш. І я згадую буквально ось, я знаю, що в нас в церкві він теж був Пітер, да, з Кенії, такий от, в такій кенійській вишиванці, я не знаю, чи да, він теж був. Да, в кенійській вишиванці. От і я просто дивився онлайн, слухав, коли він був в іншій церкві. І просто перекладач, який його перекладав, перебив його на моменті. От він там розповідав і показував його фотографії на фоні. І я помітив, така була одна фотографія, коли стоять, по-моєму, він там і ще декілька братів, сестер, можливо. І ззаді них на фоні стоїть розвалений такий молитовний будинок. Я чому бачу, що це молитовний будинок, бо там хрест був, якби так от на криші. І перекладач цей момент перебиває ось цього Пітера і каже, що от він там був. І він каже, знаєте, чому, кажемо, так валяться? От просто завалюється все, тому що вони будують без основи. Вони просто так поставили його, як кажуть, на землю. І тому перший вітер, перший якийсь дощ сильний, і воно все це завалюється. Я сьогодні саме хотів би поговорити про от будівництво і саме хотів би поговорити про основу, про фундамент. Тому що я впевнений, що для от, хто займається будівництвом, да, я тут сам не будівельник, але якби, ми розуміємо, що якщо ми хочемо побудувати якийсь будинок, і ми хочемо, щоб він простояв довго, ми повинні побудувати хороший, стабільний, сильний, міцний фундамент. На то воно називається навіть саме слово «основа». Це перше, воно повинно бути сильним, міцним. І для цього я хотів би, щоб ми прочитали притчу, якби одну історію, яку розповів Христос про двох чоловіків. Вона записана в Євангелії від Матфія, 7 розділ. І ми прочитаємо з 24 по 27 вірші. Євангелія від Матфія, 7 розділ, 24 по 27 вірші. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, і він упав. І велика була та руїна його. Ви знаєте, я так думаю, ми кожен в своєму житті будуємо щось. І це на особистому рівні. Я думаю, ніхто, хто приходить в цей світ, от, взяти навіть в нас, ніхто з нас не мріє бути якимось неуспішним, да, мати постійні якісь провали, мати якісь постійні невдачі. Ми всі будуємо, у нас є сім'ї, у когось, можливо, будуть сім'ї, можливо, більше для молоді. Ніхто з нас, хто буде йти, ось, можливо, по цьому центральному проході в церкві, не мріє наперед, заздалегідь, думає, що він розлучиться. Ніхто не думає з молодих сімей, які утворюють сім'ї, що їхні діти будуть якимись невдахами в житті. Всі хочуть бути успішними, всі хочуть мати якісь, ну, бути успішними в житті, мати якісь перемоги.
а не провали. І ось ми прочитали історію про двох чоловіків. Ісус говорить, що, ви знаєте, в них було дещо спільне. Вони двоє будували будинки. Це добра ціль, хороша ціль. Да? Двоє будували. Вони двоє слухали, скажімо так, по-простому, да, одну ту ж саму проповіді. Чи одні ті самі проповіді, скаже в множині. Бо Христос говорить, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує, це говорить чогось, да, про одного з них, а другого каже, кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує, подібний до того чоловіка. Двоє з них слухали. Двоє мали такий от біблійно-центричний, знаєте, погляд на життя. Євангельські. Вони знали істину, знали правду. І третя така схожість з ними, що шторм застав їх двох. Він не обминув їх. От ми співали цю пісню, що пусть бушує шторм. Він прийде, брати і сестри, в життя. Можливо, в когось зараз вже він є, цей шторм. Хтось вже проходить через нього. Хтось, можливо, готується ввійти. Звичайно, ми не знаємо, коли, бо обичні шторми, коли приходять, то, ви знаєте, вони приходять не попереджаючи, коли і з якої сторони. Але вони приходять. І ось шторм застав цих двох чоловіків так само. Але, ви знаєте, на цьому якби схожість з ними закінчується, починається різниця. І десь в якійсь мірі, це, в принципі, ця історія, Христос розповів історію про нас. Тому що в кожного з нас є мрія. Ми всі мріємо бути успішними в житті, ми всі мріємо будувати, мати якесь особисте благословенне життя, ми всі хочемо мати успішні, благословенні, якісь добрі сім'ї, сильні сім'ї. Як я вже сказав, ніхто не хоче бути якимось невдахою в житті. Ми всі з вами відвідуємо зібрання. Ми всі з вами чуємо проповіді, слухаємо, можливо, десь на дисках чи онлайн. Ми всі знаємо, от хтось має якісь більші, менші знання, але ми знаємо Божу істину. Ми її чуємо кожної неділі, як мінімум, один раз. І так само шторми приходять в наше життя. Але на цьому, як я вже сказав, знаєте, от подібність закінчиться, і Христос говорить. Один чоловік був розумний, мудрий, а другий був, наша Біблія, от український переклад називає необачний, а от англійський foolish man. Це якби як правильно, якщо таке правильніше, щоб бути, да, це такий глупий, нерозумний. Як, да, молодь? Foolish. Такий глупець. Глупий. І ви знаєте, взагалі в Біблії, що взяти цю от мудрість, немає нічого спільного з якимись от нашими там академічними досягненнями, з нашими науковими степенями, там бакалаври, магістри, я не знаю, доктора. Вона не має нічого спільного з нашим GPA, середнім балом, чи він 4.0, чи він 2.5. Я не говорю, що не потрібно вчитися. Я просто говорю, що мудрість не має нічого спільного з оцими лише знаннями. Тому що зі слів Христа виходить, що я можу бути мудрою людиною, яка має добру ціль в житті побудувати, бути успішним, благословенним, перемагати. І я в той же самий час можу бути таким же самим глупцем, маючи таку ж саму ціль. Я можу бути мудрою людиною, яка ходить в зібрання. Я можу бути глупим чоловіком, який відвідує те ж саме зібрання. Я можу бути мудрим чоловіком в штормі. І я можу бути нерозумним чоловіком в штормі. Тому що мудрість – це моє вміння, моя здібність взяти ось духовну істину, яку я читаю, яку я слухаю, яку я почув, і примінити її в своєму практичному щоденному житті. Це не лише просто теорія знання. Хто більше знає, хто краще розкаже якісь доктрини. Це вміння взяти практичну духовну істину і примінити в своє життя. Оце є мудрість біблійна. Тому нерозумний – це не лише той, хто там не випустився з хай-скул, чи не получив якогось бакалавра чи магістра. Для Біблії не той чоловік є нерозумним. А зі слів Христа, той, який почув слово, махнув рукою, вийшов там, говоріть, а я собі знаю своє життя. І ось оцю, про цю різницю, яку Ісус розповів, вона якраз заключається в фундаменті, якраз заключається в основі. Що один собі взяв, написано, мудрий, побудував дім свій на камені.
А нерозумний рішив собі, подумав, на що мені йти камінь, на що мені ця тяжка праця, я собі побудую на піску швиденько. Ось в чому заключається їхня різниця. Двоє мали мрію, двоє будували, і двох застав шторм. Але в одного дім стояв, а в другого дім впав, бо не було фундаменту. Я згадую просто, коли цю таку навіть, знаєте, якби є таке от життя, коли дивишся на життя деяких людей, я сказати, от, ну, віруючих людей, які ходили в церкву, відвідували зібрання, наскільки був сильний великий початок, наскільки був обіцяючий початок, активний початок. І активне навіть продовження, я би сказав. Але ось я просто говорив ось з мамою своєю просто по скайпу недавно, і ось вона розповідала про одного брата з нашої церкви, сільської церкви. Він активіст був. Але щось трапилося в житті. Там мама не розповідала мені деталі, я не хотів знати ці деталі, але... Але ситуація в тому, що зараз всі люди в селі дивляться на нього і, знаєте, от десь похоже життя таке, от, як на Пізанську вежу, знаєте, от такого. Похилене життя. І я думаю, що, знаєте, я не хотів би, щоб наше життя десь було теж похоже на ту вежу, щоб люди проїжджали біля нас, дивилися, як туристи дивляться на ту вежу, знаєте, отак, що з таким жалем, що от башня похилена. Щоб люди дивилися на наше життя. Щось було таким життя активним, а стало таким от похиленим. А чому? Тому що не було міцного фундаменту. Ви знаєте, кам'яниста основа – це тверда основа. Піщана, вона м'яка, ми розуміємо це. Да? Кам'яниста основа вимагає, вона, в принципі, вона дорога, щоб потрібно будуватися, потрібно копати котловани, заливати бетон. Це витрати екстра. Піщана основа ніяких витрат практично не вимагає. Ти собі ставиш і будуєш зразу основу, не основу, а зразу будуєш там якісь стіни, зовнішню коробку. І кам'яниста основа вимагає багато труда, багато праці, щоб залити цей фундамент. Коли ми підемо ось навіть в наш даунтаун, в Сакраменто, там у нас є кілька тих хмарочосів, але коли ми подивимося на той хмарочос, ми розуміємо, що перші ж будівельники пішли високо вгору, їм потрібно було перше вкопатися глибоко вниз. Ти не можеш будувати високий хмарочос з 30-40 поверхів, не заливши сильний, міцний, глибокий фундамент, не забивши, можливо, якісь сваї там. Я думаю, Данік і Славік можуть підтвердити, да, вони, я знаю, кваліфіковані там, інженери чи архітектори, я, вибачаюсь, не знаю там, правильно їхні професії, але я думаю, що я можу сказати вам, розповісти в деталях, як будуються будинки. Щоб піти високо вгору, потрібно будуватися вниз. Але знаєте, що часто так люди роблять, віруючи, я говорю знову ж таки про себе часом, що десь змішуєш оцей камінь, змішуєш з піском. Починаєш змішувати ось біблійну істину. Ми десь розуміємо, що, знаєте, Біблія, ну що Біблія, вона була написана там, хто зна коли, кілька тисяч років назад. Не було цього технологічного прогресу, люди собі жили там, ходили, в них не було проблем, в них не було білів, в них не було нічого. Тільки корови ходи паси. А в нас тут біли роботи. Біблія – це хорошо. Ми десь розуміємо, що ми християни, ми повинні робити якісь християнські такі діла, да? бо якби це ідея з job description, так сказати. Треба в церкву ходити, там молитися, поспівати, бо якби, ну ми християни, ми повинні щось робити християнське. Але там реальний світ. І ми собі думаємо, Біблія – це стара книжка. Хто її, ну так, ми повинні читати, бо ми повинні читати. Але там реальний світ, за межами цього дому. Я собі буду поступати так, як правильно в цьому світі поступати. Правильно обманювати, я буду обманювати. Правильно десь лихословити, я буду лихословити, говорити погані слова. Прийнято десь надиматися, хвалитися, возвишатися, попускати, я буду так робити. Бо так там прийнято, Біблія, ну що Біблія? І десь ми починаємо мішати. Дуже часто ми, знаєте, от вже буквально в понеділок зранку ми з вами відмінюємо всю неділю.
яку ми відвідали. Ось таким відношенням. Я колись, у нас, ну, в батьків була корова, і вона, кажуть, знаєте, корови, вони приводять якихось теляток, бичків. Ось ми ходили, я ходив, припинав, от одного бичка, в мене такий був один любімець, Капітошка я його називав. І ви знаєте, коли ти припинаєш бичка, ти його припинаєш десь біля дерева, щоб була тінь, бо він туди, ти його вранку вигнав і ввечері тільки забираєш назад. І ти розумієш, що ну, на сонці, попробуй побути цілий день на сонці. І припинаєш біля дерева, але в обід йдеш його напувати, несеш там товч відрі, там біля, десь біля річки якоїсь обов'язково, щоб воду набрати, щоб не нести аж з дому ту воду. Ось ти приходиш, і він тебе бачив вже, що ти йдеш з відром, він вже розуміє, вже звик, да, як звичка ця, що ти йдеш його напувати. І він починає обходити дерево з неправильної сторони. От ти його припнув, припонувся, і да, стоїть тут, а десь дерево тут, а він починає обходити такого навколо дерева. Ну, я тоді був десь в класі, можливо, п'ятому. Ну, куди мені проти 200-кілограмового бичка? Я його відпихаю, бо я ж розумію, що він далі так ходити кругами, зараз мене запутає. Але він впирається. І, ну, звичайно, він виграв. Але ви знаєте, він такого заплутався в цьому шнуром, з цим деревом. І все, і став. І починає бе-бе-ме. І тут, виходить, вже я став важливий. Вже, виходить, я знав, як правильно треба було би зробити. Але ж то бик. Вперся і йде своєю дорогою, бо він розуміє, що так було правильно робити. І починає що десь там цією силою розкручувати. Я думаю, десь похожі ми, брати, все це, знаєте, в нашому житті. От нас десь Бог зупиняє через проповіді якісь, через зауваження братів і сестер. Ну ми ж ні, ми ж вперті, ми ж розуміємо, ми краще знаємо, як треба жити. І ми себе закручуємо от навколо цих обставин, ось так, знаєте, як оті бички, чи... і починаємо потім на коліна і от ме-ме-ме. Мудрий чоловік – це той, який послухав слова і виконує їх в своєму житті. Глупий чоловік, який послухав слова, почув слова, знає істину, але махнув рукою, проігнорував і сказав, що це Біблія. Ти подивись, як в світі поступають. Що, якщо я буду поступати по Біблії, то там, да, що мене там, і оплюють, і по мені будуть всі ходити. Ну, що я буду там на вафлі показувати свої доходи? Для чого? Вріжуть. Нащо для АРС там показувати теж якісь свої екстра доходи? Хочу більшу таксу отримати в кінці року. Нащо мені все показати, що я заробив? Це є практично. Біблія говорить, не обманюй. Але ж ми часом думаємо, що ну я не обманюю, менше получу. На чому ми будуємо своє життя, брати і сестри? Що є нашою основою для нашого життя? Боже Слово, Його вказівки, чи десь якийсь от, чи ми постійно зміряємо все-таки, як прийнято в світі? Да, як поступають наші друзі, як сьогодні прийнято в світі робити? Як там Опра Вінфрі скаже? Кого ми прислухаємось? До кого ми прислухаємось, брати і сестри? Коли нам час прийняти рішення. Останнє місце, яке я хотів би просто зачитати, це Якова. А я думаю, ми всі його знаємо, це говориться про мудрість. Якова, перший розділ. Дивіться, так розхвилювався, що забувся, де все ж це Якова. Перед Петра. Після євреїв. Якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє. І буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай, бо така людина не гадає, що дістане що від Господа, двоєдушна людина, непостійна на всіх дорогах своїх. От в англійській мові double-minded man. Знаєте, от коли Бог, ми ж, може, ми стараємося десь, да, щоб ми так, ну як, молитися за все, ми розуміємо, що знову ж таки ми християнами, ми повинні молитися за все, просити в Бога, хоча часом і це забуваємо робити. Це теж одна з причин, чому Бог часом не відповідає, він каже, бо ви не просите, через то не маєте. Але це вже друга тема. Але ж коли, наприклад, знаєте, ми молимося, а потім виходимо і собі робимо так, як прийнято в світі, Бог бачить цю нещирість, Бог же ж бачить серце людини. Ми його не можемо обманути.
І Бог побачив оцю двоєдушність. І тут іде ось прокляття, і Бог каже, нехай, бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Бо двоєдушна людина, яка думає і так десь і по Біблії трошки, але трошки і світу. І коли Бог побачив оце лицемірство, оцю такі оці два розуми, да, направлені один туди десь на Біблію, а другий на світ. Коли мені вигину, я буду по Біблії думати. Коли мені не вигину, я буду як в світі роблять. І коли Бог це бачить, він каже, навіть не надійся, що ти від мене щось получиш. Коли два чоловіка побудували ці будинки, і коли, можливо, так думають, сусіди там оточуючи, дивилися, да, як вони будували і закінчили, все виглядало, от, що вони двоє будуть успішні. От так виглядало, що в них двох все виходить. Аж поки не прийшов шторм і не відкрив. Хто який будинок побудував? Зовні, брати і сестри, ви знаєте, ми з вами похожі теж всі. У нас є, слава Богу, роботи, є заробітки, є машини, є, ну, є де жити, хто в домах, хто в апартаментах, але є де жити. У нас діти виступають тут в церкві, співають, вірші розказують. У нас діти, можливо, в школі теж популярні, там, чи користуються якоюсь повагою. Ми навіть на бампері часом батьки клеють якісь стікери такі, да, що там моя дитина має якусь успішність в школі, ось, і я тепер ось такий пошанований батько чи матір, ось цієї дитини, такої-то школи. Зовні виглядаємо ми всі схожими. Але лише коли прийде шторм в наше життя, ось ці негативні обставини, от він відкриє, хто є хто і хто на що надіється. В кого дім побудований на Ісусі Христі, на Його Слові, в кого є фундаментом Божі принципи, Боже Слово, а в кого взагалі фундаменту немає. Тому що шторм відкриває. Можливо, навіть той, хто побудував на піску, знаєте, я думаю, можливо, його хата виглядала і красивіша навіть, все ж таки на піску, десь, може, на березі якогось моря будував, я не знаю. Ви знаєте, до тих пір ми можемо ставити зовні, робити все, що хочемо, міняти стікла, там, ставити дерев'яні якісь двері, знаєте, міняти кришу, перекрашувати все. Але якщо немає фундаменту, то все те, що ми ставимо наверх, воно все є під ризиком. До найменшого якогось шторму, урагану, вітру, дощу, зливи. Я хотів би, щоб ми сьогодні притисли просто ось в молитвах наших, можливо, на залишку цього вечора, до завтрашнього дня, що ми подумали ще раз над цією темою. Що ми подумали, хто для нас є основою, чи що для нас є основою. Це дуже легко перевірити, брати і сестри. Просто задати питання, до кого чи до чого ми біжимо першим, коли до нас приходить цей шторм. І тут все стане ясно. Хто для нас є надією, чи що? До кого ми біжимо першим, коли приходить шторм? Давайте ми помолимося, встанемо і помолимося. Попросимо в Господа благословіння, попросимо в Бога сили і попросимо в Бога цієї мудрості, про яку Він каже, що Він дасть всім, хто просить з вірою, без сумніву, не будучи двоєдушною людиною. Амінь.